Перевірка за перевіркою і так по колу. Дослідне господарство села Пасічна Старосинявського району розпочало свою роботу ще 50 років тому. В своєму арсеналі державне підприємство має велике поголів'я свиней, ВРХ та близько 3000 гектарів орної землі. Здавалося б, є над чим працювати, якби не постійні перевірки зверху. В неділю сюди знову навідалися ревізори. Перевірка чого? Господарська діяльність, фінансову звітність, неділю. У вас робочий день сьогодні, у вас нормований робочий день чи не нормований? Не нормований. А чого ви приїхали сюди? Ну, приїхали, як наше господарство попросили, люди приїхали з Києва, з редакції показати. Працівники та люди населеного пункту переконані, такі дії з боку працівників науково-виробничого центру «Соя» не що інше, як бажання розвалити їхнє підприємство та зрештою поставити свого керівника. Подейкують, що нинішньому керманичу Пасічної запропонували в добровільно-примусовому порядку звільнитися за власним бажанням. Ми тут зібрались для чого, щоб відстояти наїзди на це господарство. На нас наїжджає постійно «Соя». В голові з Красницьким і постійні наїзди. Є своїх кілька чоловік, які тут колотять, хочуть тут жати землю, довести до банкротства наше господарство і таким чином забрати землі. Люди встають і вже не перший раз. Має тут відбутися рейдерське захоплення дане підприємство і люди дуже збурені. Пояснюйте вашу позицію, будь ласка. Під натиском працівників підприємства гості із Вінниці причину своєї появи на підприємстві змінили. Розповідають, що тут знаходяться тільки в ролі провідників, представників київського газетного видання. Ви ж приїхали з редакцією? Ні, ми їм показали, провели. Директор про приїзд преси та перевірки ні сном, ні духом. Машина із столичними номерами самовільно заїхала на підприємство попри карантинні обмеження. Про те, що мас-медіа співпрацюють із представниками «Сої» та приїхали знімати компрометуючий матеріал, свідчить завдання, яке поставлене журналістам. Я не можу сказати, чи йде захоплення, але то, що мене відсторонити, то точно. Своє обурення громада села та працівники дослідного господарства Пасічна вже згодом висловлюватиме під стінами Хмельницької обласної ради. Максим Посполіта, Михайло Габрух, новини телеканал «Ексклюзив».